Сьогодні у випуску «Час пік». Безвідмовне совине гніздо. В Ужгороді не перестає працювати центр гумдопомоги. Найбільше у нас одягу. Одяг просто внутрішньо переміщені приходять, вибирають собі, що їм потрібно. Ярмарок вакансій. Ужгород запрошує всіх працедавців і шукачів роботи на важливий захід. Значна частина внутрішньо переміщених осіб сьогодні є на території Закарпатської області. Будемо говорити відверто, основний акцент і увага робиться саме на них. У Мукачівському районі попрощалися з полеглим героєм Миколою Мелешем. Воїн, який віддав життя за волю і незалежність України, провели в останню дорогу в селі Гукливий. Віддати шану полеглому прийшли сотні односельців, рідні, друзі та побратими. Воловеччина прощалася з полеглим захисником навколішки, а останню дорогу Миколи встелили квітами. Поховали захисника в рідному селі під гімн України з військовими почестями. Вічна пам'ять і вічна шана герою. ДТП на залізничному переїзді. До служби порятунку надійшло повідомлення про аварію в селі Тиглаш Ужгородського району. Тут легковик зіштовхнувся з пасажирським потягом «Ужгород-Київ». За словами поліцейських, водій за кермом був тверезий, йому 45 років, і він родом із Житомира. Водій керував автівкою марки «Шкода Октавія», він сам перебував у цій автівці. Під час проїзду залізничного переїзду він проігнорував увімкнені попереджувальні сигнали світлофору, тобто сигнал червоного кольору, не врахував дорожню обстановку і при наближенні потягу намагався проїхати через переїзд. Внаслідок цієї аварії він отримав незначні тілесні ушкодження, відповідно на нього було складено два адміністративні протоколи. Перший – це за статтею 123 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це мова йде про порушення правил руху через залізничні переїзди. І також на нього складено протокол за статтею 124 Кодексу, це мова йде про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Тобто ці всі адміністративні матеріали будуть скеровані до суду, який відповідно обиратиме для нього міру відповідальності. Більше 700 відвідувачів щодня, понад 200 продуктових та гігієнічних наборів та близько 2,5 тисяч одиниць необхідних речей за тиждень. В Ужгороді не перестає працювати центр гуманітарної допомоги «Совине гніздо». На початку ми працювали навіть вночі. Цілодобово працювали. Перші 2-3 місяці просто. А потім важко ж працювати. Спочатку у нас був один вихідний неділя, а потім тепер у нас субота, неділя вихідний. А так працюємо з 8 ранку і десь до 6 вечора. Совине гніздо стало надійним другом для багатьох внутрішньо переміщених осіб. За допомогою сюди приходять і як ті, хто вже давно проживає в Ужгороді, так і ті, хто приїхали сюди нещодавно. Як запевняють переселенці, тут можна отримати все необхідне. Отримую дитячу допомогу, підгузки, все, що там гігієна. А зараз одяг обираю. Родина велика, тому ми. Як і всім, щось із продуктів, із гігієни, таке щось пригодиться. Тут отримую дитячу суміш, памперси. Дуже вдячні, що є таке совине гніздо, речі, обув, взуття. Троє діток, одинока мама, все. І тому ми ходимо сюди. Левову частку допомоги «Совине гніздо» отримує від німецьких друзів та партнерів. Також небайдужі ужгородці приносять сюди речі, гігієну та продукти харчування першої необхідності. Наразі ми надаємо різнопланову допомогу. Найбільше у нас одягу. Одяг просто внутрішньо переміщені приходять, вибирають собі, що їм потрібно, от як ви бачите зараз. І записуємо і забирають. Немає там якихось обмежень у кількості. По вівторкам у нас якраз сьогодні вівторок до обіду дитячий день, то ми обслуговуємо мам з дітьми, з маленькими. Вони по попередній реєстрації вони приходять, там записують, що їм потрібно, там памперси, суміші, каші, фруктові там пюре, і приходять, ми їм видаємо. Волонтери та відвідувачі «Совиного гнізда» стали вже однією великою родиною. Відвідувачі кажуть, приходячи сюди, почувають себе як вдома. Волонтери ж у свою чергу запевняють, зупиняти роботу центру не планують і працюватимуть, допоки їх допомога буде необхідна.
Упродовж минулої доби військовослужбовці Чопського загону затримали 9 громадян України. 7 з них рухалися у складі груп, 2 спробували перетнути кордон самотужки. Усіх затриманих доставили в прикордонні підрозділи з метою з'ясування обставин, правопорушення і притягнення до адмінвідповідальності за спробу незаконного перетину кордону. На Рахівщині затримали вантажівку з ялиною на 100 тисяч гривень. Навантажену нелегальною деревиною фуру поліцейські зупинили в селищі Великий Бичків. У поліції Закарпаття розповідають, під час перевірки 46-річний водій вантажівки «Вольво» розповів, що деревину породи ялина він перевозить на замовлення приватного підприємства. У причепі було 33 кубометри лісопродукції. Інформацію, яку вказав у накладних, суттєво відрізнялася. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Поліцейські вилучили транспортний засіб разом з вантажем. За попередніми оцінками, вартість цієї продукції складає понад 100 тисяч гривень. На Закарпатті цифровий сервіс стане ближчим для водіїв. У ЦНАПах області невдовзі з'явиться можливість отримати електронне водійське посвідчення, а в сервісних центрах МВС буде доступний шеринг документів. За словами заступника голови Закарпатської ВА Олександра Пацкана, е-посвідчення водія можна буде отримати, не виготовляючи при цьому фізичний пластиковий документ, адже цифровий аналог рівнозначний останньому і діє на всій території України. Принцип «Digital First» полегшує життя, дозволяє економити час та уникнути небажаних ситуацій. Оскільки смартфон з електронним посвідченням завжди з тобою. Поява такого сервісу у ЦНАПах області, а також запровадження цифрового обміну документів у сервісних центрах – це те, на що чекали закарпатці. Гендиректор одного з релокованих на Закарпаття підприємств Владислав Єременко, як і більшість керівників компаній, в пошуках кваліфікованих працівників. Є одним із основних завдань для нас – це формування професійної команди високого рівня фахівців, які можуть працювати в сфері машинобудування. Ми чітко розуміємо, і то, що з перших кроків ми не знайдемо фахівців того рівня, який нам потрібен. І тому ми на базі нашого підприємства виконуємо не тільки комерційну функцію, як виробництво тої чи іншої продукції, а ще й деяку соціальну функцію, тобто проводимо перекваліфікацію, переподготовку прямо на виробничому производстві. У нас же є деякі контакти з інститутами місцевими та з профтехучилищами, які підготовлюють для нас кадри. Бракує працівників, чи таки не вистачає роботи на Закарпатті? На це питання і дасть відповідь запланований на 14 вересня масштабний захід в Ужгороді «Ярмарок вакансій». Його презентували завчасно в прес-центрі Закарпатської ОВА. Дуже значна частина внутрішньо переміщених осіб сьогодні є на території Закарпатської області. Будемо говорити відверто, основний акцент і увага робиться саме на них. Робиться саме для них, щоб у них було розуміння, все ж таки, які є вакансії в бізнесу в Закарпатській області. Ми вдячні управлінню Верховного комісара ООН Наємії за те, що вони активно долучилися, стали, скажімо там, основними партнерами, підтримують фінансово проведення даного заходу. Набережну Незалежності в Ужгороді у четвер, 14 вересня, заполонять намети різних компаній, підприємств, центрів зайнятості і навіть вишів області. Звичайно, ми розуміли, що проводячи захід у місті Ужгороді, а захід все-таки обласний, то частина підприємств, які віддалені від Ужгорода, Рахівський, скажімо там, Тячівський район, вони будуть менш представлені, тому що ми розуміли, що не кожне підприємство приїде сюди рекламувати свою діяльність, при тому, що знайти працівника безпосередньо в Ужгороді для роботи в Рахові буде набагато складніше. Але, тим не менше, ми все-таки робили, скажімо, у нас в обласному центрі цей захід, для того, щоб зараз робити якусь першу таку подію. Далі, може, колись спілкувалися з роботодавцями, в них була ідея, що, можливо, такі заходи потім треба буде локалізувати на території окремих районів, окремих міст. 34 компанії на сьогодні вже виявили бажання взяти участь у ярмарку вакансій. Кожен прагне знайти своїх працівників, а шукачам роботи пропонують отримати працю для душі. До уваги візьмуть вакансії, які актуальні до кінця 2024 року, аби закарпатці і переселенці мали широкий вибір. Офіційно зареєстрованих приблизно 148 тисяч є внутрішньопереміщених осіб. За неофіційними даними, даними мобільних операторів, це може бути більше 300
тисяч внутрішньопереміщених осіб, щоб знайшли прихисток саме в Закарпатті. І люди тут проживають вже більше півтора року. Ми завжди говоримо, що внутрішньопереміщені особи не є тягарем. Це є також великий потенціал для розвитку регіону, для реалізації в регіоні своїх можливостей. Приїхали люди з різною освітою, як ми кажемо, з різними профілями. Ми говоримо про те, що більше 200 є релокованих підприємств, що також почали працювати саме в Закарпатті. Спікери запевнили, люди сьогодні повинні відновлювати життя, мати можливість працевлаштуватися і знайти новий шлях тут, на Закарпатті. У свою чергу підприємці повинні відновити свій бізнес, аби поповнювати бюджет і розвивати економіку країни. Тож усіх чекають 14 вересня на набережній Незалежності Ужгорода на ярмарку вакансій. Головного лікаря Перечинської райлікарні відзначили спільною нагородою Закарпатської облради та обласної військової адміністрації. Голова Закарпатської облради Володимир Чубірко і депутат облради Олександр Ледида за вагомий особистий внесок у справу надання якісних медичних послуг, високий професіоналізм та з нагоди 60-річчя від дня народження вручили відзнаку нагрудний знак за розвиток Закарпаття депутату Ужгородської райради, директору комунального некомерційного підприємства Перечинська лікарня Михайлу Лабичу. Тож вітаємо з ювілеєм. Поляк за походженням все свідоме життя прожив в Білорусі та 2 роки тому переїхав до столиці України. Сьогодні він відомий економіст. Ярослав Романчук в Ужгороді презентував свою книгу «Новий Захід. Українська мрія». Був в Ужгороді у 21-му році, ще до війни. І ми тут також обмірковували питання реформів. І 24-го февраля я повинен був робити презентацію стратегії розвитку України, «Україна – Новий Захід», але ось йшов до офісу і почалася війна. І мої друзі із офісу простих рішень та з органів влади і економісти казали, що цю працю треба протягувати і треба написати книгу. Я ж стріляти не можу, але можу робити те, що можу. Це інформаційно-аналітична наукова праця. І так от зложилося, що з'явилася ця книжка. Вона писалася ніде там 12-18 місяців. І завдяки нашим сябрам з Нової Почти, ось вони все це діло профінансували, і ось вона стала реальністю. «Новий Захід. Українська мрія» – унікальна книга, перша в новітній історії, яка представляє погляд на економічні реформи в Україні. В ній представлені шляхи подолання економічної кризи та розвиток бізнесу в державі. Основна ідея этой книги – это вот Украина 32 года шла совершенно в другом направлении. Я описываю теорию, почему это так случилось, чему и куда мы пришли. Вот, это очень важно, конечно, диагностика. И четвертая часть книжки, собственно, а что треба робити? Моё задание – это сформувати ту экономичную политику, якая потребна Украине, чтобы вона, как оголосив президент, привела до зростання України до взровню 1 трильйона доларів за 10 років. Ярослав Романчук – автор 13 книг з економіки, реформ, транзиту від держплану до вільного ринку та понад 6500 публікацій на економічну тему в друкованих та електронних виданнях Білорусі, України, Польщі, США та інших країн. «Новий Захід. Українська мрія» вийшла у травні 23-го року. Тиражем 3000 екземплярів. Я вважаю, що нам, українцям, пощастило, що він обрав саме Україну. Тому що Ярослав, на мій погляд, є одним із впливовим та економістом на пострадянському просторі. Не тільки пострадянському, а й постсоціалістичному. Тому що він спеціалізується саме на реформах, які необхідно проводити країнам, які виходять з соціалістичного минулого. Автор сподівається, за його працею викладатимуть в університетах, адже це зібрання теоретичних та практичних порад для розвитку держави.